Так, зараз стаємо в одну колону, один за одним. Спочатку ми молодьоз, там, ви самі квітливі, ви спереду будете. До мене обличчя в колону, як стояло. Де ваш чоловік? Ставайте, от так. Потім всі на витягнуту руку стали одні до одного, на витягнуту файну, руку колону. Хлопці служили, знають, що це таке. Зараз отримаю уважно. Ви на місці, всі решта повертаються туди обличчям. До бару обличчям. Решта. Все, туди, до бару. Дивіться, зараз буде лунати музика. Вам ведучий покажуть руки. Покажуть руки. Ви повинні, ви не повторите, ви спочатку їх запам'ятаєте. Тоді, коли ви запам'ятали, лунає музика, ви обертаєтесь сюди, б'єте по плечу, він обертається до вас, ви йому показуєте рух. І так поїхали так. Ні, ви стоїте на місці. І так ви їдете далі. Ви запам'ятали, що вам показали по плечу, показали, і в кінцевому результаті ми бачимо, що йде до кінцевого абонента. Все залежить від першого абонента до кінцевого. Ви стійте, не переживайте, зараз вас ще раді. Ви готові? Раз, два, три, може на студію? Все, б'єте по плечу, ви все питаєте. Обертайтесь, і жінка показує. Broken hearted. Запам'ятали? Що запам'ятали, то показуйте. Все. І так далі, коли є места. Так, то ви сюди дивіться на нього. Все, показуйте далі. Показуйте, що вам показали. Це все, що ви запам'ятали. Все, їде далі. Залишайтесь ви наперед. Зараз. Ви пам'ятаєте, які руки вам показували. Зараз музика в студію. Ви показуєте, що до вас дійшло в кінцевому результаті. А ви дивитесь, чи це така була смс-ка. Музика. Музика, стоп. Така була смс-ка. Не така. Отож, мінус один бал. У нас буде три тура. Зараз ви на першому місці, розвертаєтесь, ви туди. Ви готові? Ви спочатку, будь ласка, подивіться. Дійсно, це можна, дійсно, якщо ви запам'ятаєте і власно передасте. Дійсно, прийдете, як має бути. Якщо є зараз якісь наказання, то вас молодята придумує. Ставайте сюди трошки, ближче, о, все. Ви готові дивитись? Запам'ятовуйте. Музика. Сингсон, полюблю, кинг-харди. Лосте, де я тут, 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 де
Така була семестра? Чесно. Ну, чесно. Ну, ось всі бачили. Не така, правда? Не така. Той з весь мішається далі. Ви будете дивитися семестру. Все, це останній раз. Музика, ви туди дивитеся. Все, розвертайте, помогайте. Що запам'ятали? Запрошую всіх до святкового осіннього столу, тому що тут є дуже подає гарячі страви.